Ні проїхати, ні пройти. Так коломияни відгукуються про овочевий ринок у центрі міста. Просто посеред автомобільного шляху продають овочі та фрукти, а самі продавці паркуються з обох боків дороги. Чи заважає коломиянам ринок посеред дороги, цікавилася Ольга Гереджук. Вже кілька років поспіль з самісінького ранку вулиця Ірини Вільди у сезон збору урожаю перетворюється на справжній овочевий ринок. Тут є усі зручності – центр міста, доступні ціни, широкий асортимент. І безкоштовний паркінг, принаймні для продавців. А от водії на дорозі не мають таких привілегій. А навпаки, часто-густо не можуть розминутись із припаркованими з обох боків дороги автівками. Два боки накладено, ящиків накладено там. Торгують, базар. Люди приїхали, заплатили 100 гривень і роблять, що хочуть. І ще й хамлять, отут виїхати, отак зараз люди їдуть. Неможливо, тому що він наклав собі ящики в 4 ряди. Я пояснюю, ти сам водій, ну реально, подумай сам, можна проїхати? Я заплатив 150 гривень і мені до лампочки. Хочеш їдь, хочеш там лишай машину. Пан Микола їздить цією дорогою щодня. Чоловік розуміє продавців та їхнє бажання заробити. Але перетворювати центр міста на ринок – це неприпустимо. Я розумію, люди виросли, людям треба заробити гроші. Але є у нас торговиці, є у нас там співочі поля. Пан Шевченка обгородили, обліпили. Ну, ти торгуйте собі на здоров'я. Можливо, це вимога Євросоюзу, щоб серед міста базар, бо знаєте, ми йдемо до Європи, може, там сказали, або базар у центрі. Напевно, що скоро будуть тут, є до чого прив'язати, може, телята будуть продавати, корови, свині. Ну, теж нормальний був бізнес, правда? В центрі міста всі бачать, не знаю, жах. А от під таким знаком зупинку заборонено, увесь день стоять автомобілі. Водночас у правилах дорожнього руху зазначено. Забороняються зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів. У Коломийському відділенні ДАІ розповідають, що є офіційне рішення міськвиконкому. Згідно з ним, в осінній період до 30 вересня продавати городину на проїжджій частині дозволено. Проте на цей час вулиця Ірини Вільде повинна бути перекритою. Але дотепер цього чомусь не зробили. Продавці кажуть, що саме на ярмарку у середмісті люди купують продукти охочіше, аніж на місцевому ринку. Нарікань деяких коломиян не розуміють, адже щодня сплачують 120 гривень за місце на вулиці, розповідає продавець пані Галина. Ми маємо для того, що ми все провірили, що в нас дійсно є, що можна торгувати нашим товаром. Інші продавці кажуть, що це чи не єдиний спосіб заробити на життя. Тут хоч щось можна продати. В базарі нічого не можеш продати. А чому? Я не знаю, чомусь люди туди не йдуть. Бо тут ми дешевший товар привозимо, свіжий постійно. Чомусь ми не знаємо, це для нас теж питання, чому люди не йдуть у базар. Ми самі би хотіли у базарі стояти. Бо тут теж шоферам трошки неудобно, ми тут чуть-чуть їм мішаємо, ми все це розуміємо. Ну, але дозволили ярмарку зробити. Безплатно ми тут не стоїмо. Погляди коломиян з цього приводу протилежні. Багатьох обурює ринок у центрі міста, а декому досить зручно купувати тут продукти. Я тут взяв по 4 гривні картоплю, а там вона вже йде по 6, по 8 гривень. Тому і особа справа, що ліпше піти чи навіть у суботу на торговцю, чи навіть взяти тут, то буде дешевше, чим брати на базарі. Ну не знаю, мені підходить, мені до газельки якраз подається. У міській раді кажуть, що з 1 жовтня такі ярмарки будуть у всіх мікрорайонах Коломиї. Адже це створює здорову конкуренцію і дає можливість людям з одного боку заробити, з іншого – придбати продукти за лояльними цінами. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.